Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні був дуже плідний день для України в різних аспектах. Маємо дуже хороші новини з Франції. Сьогодні там пройшли дві конференції на підтримку України. Перший їх результат – $1 мільярд допомоги нашій стійкості, передусім енергетиці. Кожного дня здобуваємо для України нові сили, щоб пройти цю зиму. І я дякую усім, хто працює заради цього і хто допомагає нашій державі. Маємо сьогодні і рішення інших країн, окрім Франції, Чехії, Іспанії, Швейцарії про надання додаткових пакетів підтримки. Італійський Сенат ухвалив рішення щодо збройної підтримки. Норвегія готує нову програму підтримки нашої держави і людей. Сьогодні я брав участь в обох конференціях в Парижі. Перша стосувалась більшою мірою наших міждержавних відносин. Другий форум був орієнтований на бізнес Франції. Українські урядовці представили французьким підприємцям можливості для інвестування в Україну вже зараз, коли війна ще триває, і після нашої перемоги. Обговорили і те, що можемо додатково зробити для посилення нашої держави на європейському рівні. Перша леді України сьогодні у Франції презентує гуманітарні проекти для наших партнерів. Те, що може бути зроблено максимально швидко для підтримки у сфері медицини, освіти та гуманітарної допомоги нашим людям. Зокрема, через фундацію Олен. І я вдячний усім французам за підтримку України не лише політично, не лише оборонною і санкційною, що життєво важливо, але й за те, що ми однаково сприймаємо необхідність захищати цінність людського життя, гідність людини і ті гуманітарні можливості, які кожному і кожній дає сучасний світ. Говорив з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Подякував за рішення щодо 18 мільярдів євро для України в наступному році і за збільшення Європейського фонду миру на 2 мільярди євро. Ці кошти можуть значно допомогти нам зберігати соціальну стабільність. Готуюся і до участі в засіданні Європейської ради 15 грудня. Щойно звернувся до парламенту і народу Нової Зеландії, країни, яка принципово підтримує нас з перших тижнів повномасштабної російської агресії. Розказав про нашу формулу миру, про спеціальний саміт, який ми скликаємо для реалізації нашої формули. І закликав Нову Зеландію взяти на себе лідерство в підтримці на міжнародному рівні одного з пунктів формули миру, того, який стосується екологічної безпеки і розмінування. Нова Зеландія – одна з тих країн, яка розуміє, що руйнація навколишнього природного середовища дорівнює руйнації життя, і яка може допомогти дипломатичній мобілізації свого регіону заради того, щоб реалізувати українську формулу миру. Ще одне. Сьогодні я підписав ухвалений Верховною Радою закон про ліквідацію ОАСК – Окружного адміністративного суду Києва. Ця історія завершилась, а історія реформ продовжується. Продовжується навіть під час такої війни. Я дякую всім, хто працює заради України. Я дякую всім, хто воює заради нашої незалежності, хто зараз на фронті, кому зараз важко. Ми вас підтримуємо. Ми в вас дуже сильно віримо. Слава усім нашим воїнам, слава нашому незламному народу, слава Україні!